партнер програми «Піноборд» – теплоізоляційний матеріал нового покоління. Зберігаючи провітрювачі TwinFresh. Свіже повітря із зачиненими вікнами. Всім привіт! Це програма «Тепло.UA» і ми знову йдемо на защиту енергоефективності і раціональних інженерних рішень. Привіт! Що тут сьогодні? Заплутана історія. Це будиночок номер 12А по вулиці Вишняківській. І вони начебто частково утеплили стіни, однак 50-очкою. А ще хочуть збалансувати систему за відсутності повноцінного теплового індивідуального пункту. Ну що, вперед? Так. Добрий день, я Григорій. Добрий. Привіт, я Микола. Ми з програми «Тепло.UA». Петро Іванович мене звати, дуже голова правління нашого кооперативу «Авіатор 18». Дуже ми раді, що ви до нас заїхали. Дякую. Я думаю, що так сказати, ваш візит допоможе нам вирішити ще деякі питання по енергозбереженню, так сказати, енергоефективності. Давайте подивимось. Я вас запрошую в теплопункт. Дякую. Регулятор ми встановили на подачу теплопостачання. Угу. Такий же регулятор ми хочемо встановити ще на подачу гарячого водопостачання в нашому будинку. Добре, підемо. Ось ми утеплили фасадну поверхню будинку до цоколя. Ага. П'ятірочка? Так. Угу. І ось у нас на даху ще необхідно виконати гідроізоляцію. Зрозуміло. Сьогодні у програмі. Навіщо на даху 16-го поверху басейни? В яке вікно можна всунути руку, не відкриваючи вікна? Кому вигідне латочне утеплення і куди ставлять у підвалі балансувальні клапани? Знову ці шайби. Як пояснив мені пан Петро, голова цього ЖБК, вони вже намагаються модернізувати тепловий пункт. Молодці, хоча, труби гарячі, треба все-таки їх ізолювати, тому що спека тут в приміщенні. Хоча вони поставили елементи обліку. Ось знімаються дані з труб, і пан Петро у себе на комп'ютері може моніторити. І крім того, регулятор за погодними умовами. Прогресивна річ, Григорію. Так, це перше условие енергоефективності, то, що тут виконано часті. Но нет, во-первых, автоматического перепада давления регулировки. Отсутствует второе условие, это циркуляция в системе. И, соответственно, третье, не работают терморегуляторы на батареях, просто не имеет смысла здесь. Ну и это все? Нет, тут еще и система разбалансирована. С 95-го года много радиаторов поменяли, поэтому ее нужно балансировать. Пошли, покажу, где устанавливаются балансировочные клапаны. Вот она. О, а тут еще и конвектор установлен, его даже заизолировали, чтобы тепло не терять. Там еще надо демонтировать, а вот сюда установить автоматический балансировочный клапан. Еще. Ну, это выровняет температуру батареи по всем этажам и сэкономит процентов 15. О, чудово! Ну, конечно, такая дверь и энергоэффективность понятия несовместимые, ну хотя бы уже поставить здесь пружину, потому что она, дверь просто открыта, тепло выходит. Вот, в окна можно просунуть руку, не открывая окна. И, конечно, утепление в данном случае без замены таких дверей и окон не будет иметь смысла. Мы рекомендуем поменять окна в местах общего пользования на вот этой деревянной рассыпающей рухляди на нормальные современные металлопластиковые, причем не на какие попало, а в идеале на толщиной 70 мм с двойным стеклопакетом и хотя бы одним энергосберегающим стеклом. Замена старых деревянных конструкций ведет до 30% экономии тепла. Но окно является единственным элементом здания, через которое мы также получаем дополнительную энергию. Разумно инвестируйте ваши средства в замену окон в нежилых помещениях. У більшості багатоповерхівок бетонний або цементний проріз потребує додаткової підготовки перед встановленням вікна для наклеювання розширювальних та ізоляційних стрічок. Важливо передбачити зазори, що стануть компенсаторами лінійного розширення вікна. Для захисту монтажного шва з вулиці і для виводу вологи треба використати попередньо стиснуту стрічку так званого псула, який згодом сам розширюється на повітрі, а пароізоляційну стрічку використовують із середини для перешкоджання потрапляння у теплоізоляційний прошарок вікна вологи.
Сьогодні у Тепло.ua стало відомо, утеплювати треба з заміною вікон і дверей. Далі вам покажуть, чому 5 сантиметрів – це мало і просто зараз фантастичний дах із забутого минулого. На даху перед цим треба прибрати дах, а потім уже робити утеплення, хоча цей дах утеплення не потребує, тому що тут є технічний поверх і утеплення буде вже на технічному поверсі, а ось тут така конструкція дуже незручна басейнами і тут треба робити гідроізоляцію. Подивіться, тільки рубероїду в цій гідроізоляції буде вдвічі більше, ніж на звичайному даху. Ось так вони незручно його сконструювали, проте треба відзначити, що тут стоїть потужна вентиляційна шахта. А це значить, що вентиляція з природнім спонуканням, вона на належному рівні йде із кухонь і з санвузлів. І ми порадимо мешканцям цього будинку, напевно, поставити тільки провітрювачі з рекуператорами у житлові кімнати, тобто в вітальню, в спальню кімнату. Отак. Многие задаются вопросом, нужна ли вентиляция в квартире? Давайте подумаем. Раньше, во времена нашего детства и советских норм, мы все заклеивали деревянные окна зимой, потому что иначе из них дул холодный воздух. Сейчас наши пластиковые окна являются полностью герметичными, и свежий воздух совсем не поступает в помещение. В это время мы дышим продуктами своей жизнедеятельности, пылью и вредными испарениями от строительных материалов. Можно открыть окно, подумаете вы, но зимой мы получим сквозняк и нагрузку на систему отопления. Другими словами, мы будем платить за открытое окно. Летом с открытым окном мы получим насекомых, пыль, пух, шум и духоту. Все эти неудобства решаются очень просто. Установите систему вентиляции с рекуперацией тепла. Для квартиры лучше всего подойдут децентрализованные проветриватели. Это недорогое решение, которое не требует прокладки воздуховода. Необходимо только выполнить отверстие в стене и подвести питание. Встроенный регенератор максимально снизит затраты на эксплуатацию. Потреблять такое устройство будет всего 5 Вт. Григорію, ти бачиш, яка тут історія, що вони утеплили отак з першого до останнього поверху ці стіни, які промикають до житлових приміщень. Загальні приміщення в під'їздах вони утеплювати не стали. Більше того, хто не скинувся, вони пропустили отак через поверх. Ну і можу сказати, що це п'ятірочка на основі пінопласту утеплюється всього 5 сантиметрів. Да, а тоді ти в тепловізор попадеш. Да, 50 мм это, конечно, бесспорно недостаточно, нужно минимум 10, потому что все-таки он, ну, просвечиваются швы между панелями. Ну и я вижу, так, в принципе, картина равномерна на тепловизоре, но я вижу все дюбеля, а не светят, потому что дюбеля без термоголовок. Безумовно, якість утеплення і товщина його пирога всього 5 сантиметрів абсолютно незадовільні. Для того, щоб утеплення зіграло на повну катушку, треба завжди слухати рекомендації самих виробників. Üretimlerimizde gazlar büyük önem taşır. Penabolt olarak biz üretimlerimizde для того, щоб вспінений теплоізоляційний матеріал піноборд мав потрібні протипожежні властивості, особлива увага приділяється дотриманню технології виробництва, а також використовуються спеціальні домішки, які забезпечують необхідні протипожежні властивості теплоізоляційного матеріалу піноборд. Адже пінополістирол – сировина, з якої виготовлена продукція, стійка до високих температур і гарантовано забезпечує довгий термін експлуатації. Пан Петро, то що ж, ми вітаємо, ви на правильному шляху, хоча треба сказати, що якість утеплення я не задоволений. 5 сантиметрів – це все-таки замало. Це той оптимум, яка могла дозволити собі громада на той час. Хоча десятку на сьогоднішній день дуже мало утеплено в місті Києві. Це так. Да. Также мы рекомендуем вам продолжить модернизацию теплового пункта, установить автоматический регулятор перепада давления на входе, циркуляционные насосы и сбалансировать систему, установив автоматические балансировочные клапаны на стояках. И когда будет модернизация завершена, обязательно настройте правильно автоматику теплового пункта. Это даст эффект максимальной экономии энергии. О, все правильно. Ну а вікна ми радимо міняти поступово, не обов'язково все одразу. З'явилися гроші, поміняли вікно, принаймні так люди роблять. Так,
Дякую вам і звідти. Дякуємо і до побачення. До побачення. На що здатен тепловізор за великого перепаду температур і хто живе у будинку на краю міста? Наступного тижня у програмі «Тепло UA». Енергозберігаючі провітрювачі Twin Fresh. Свіже повітря із зачиненими вікнами. Партнер програми «Піноборд». Теплоізоляційний матеріал нового покоління.